Here's an example of soldiers releasing videos showing that they are freezing, and they're telling their own leaders that they will hunt them down. Not Putin. We're going to come after you, Zelensky and Zeluzhny. So to be clear, Ukrainian soldiers telling their general, we're coming after you. Watch. Хочу передати вітання пану Залужному та нашій зірці Зеленському. Що там, тепло у вас? Може, к нам приїдете сфоткатись? Може, хоч тоді щось пожерти привезете? На відео ви кажете, що все у вас добре. Що у бійців немає потреби ні в чому. Які, блядь, бойові завдання? Нас норки вбивають, а застуда та гайморит. Де підкріплення? Командування тупо ігноре нас. Запам'ятайте. Ми обов'язково повернемося, ми виживемо. Тільки не заради перемоги, а для того, щоб повісити вас, підерів, в Києві на Майдані. І молитися, щоб росіяни до вас добрались першими.